Гостях народний депутат України, представник фракції «Удар» у Верховній Раді Олександр Мочков. Мої вам вітання. Доброго дня. Я так розумію, що Верховна Рада нарешті може запрацювати. Зараз намагаються налагодити нормальну роботу парламенту. Хотілося б зрозуміти стратегію і тактику фракції «Удар» на подальшу роботу у Верховній Раді. Звичайно, після, скажімо так, тривалого блокування, після тієї позиції, яку ми відстоювали, позицію особистого голосування, що ми домоглися внести зміни до регламенту Верховної Ради, які підписав президент України, на сьогоднішній день парламент запрацював, але дуже така жвава дискусія відбувається. Сьогодні навіть навіть бійка відбулася між партією регіонів та партією «Свобода» щодо мови, на якій потрібно розмовляти. Моя особиста думка, що в стінах парламенту, особисто під куполом політики першого ешелону нашої держави повинні розмовляти виключно державною мовою. Тому сьогодні дуже такі цікаві події відбулись, і що стосовно голосування. Наскільки принциповим питання мови є для «Удару»? Зрозуміло, що «Свобода» уже з самого початку, ще перед виборами, заявила, що питання мови – це для них одне із основних питань. «Удар» також принципово підтримує цю позицію, оскільки опозиція на сьогодні поки що єдина. Якщо в стінах парламенту, то я вам хочу сказати, що раніше і деякі представники партії регіонів розмовляли державною мовою в стінах парламенту під куполом, і представники комуністичної партії розмовляли теж державною мовою, але сьогодні щось таке трапилося, що вони почали розмовляти російською мовою. Тобто незрозуміла така позиція, може це провокація якась була зроблена, але це визвало таку дуже жваву дискусію і навіть призвело до бійки. Сьогодні я не хотів би, скажімо так, зациклюватися на мовному питанні, бо є ще багато інших питань, але позиція нашої політичної сили є Конституція України, є державна мова українська, будь ласка. Ви політики вищого ешелону, розмовляєте під куполом і доповідаєте під куполом українською мовою. Власне, ви сказали, що є багато інших питань, які потребують розгляду, над якими має працювати парламент і народні депутати. Звичайно. Для фракції «Удар» у Верховній Раді які принципові питання або, можливо, напрямки законодавчої роботи уже на сьогодні визначені як першочергові? Одне із найважливіших та першочергових питань, те, що відбувається сьогодні, ми всі знаємо, що 28 травня закінчуються повноваження Київської міської ради. І ми сьогодні зареєстрували декілька законопроєктів щодо виборів мера Києва. Тобто наші вимоги чіткі в цьому напрямку. По-перше, треба призначити термін, коли проводити це вибори мера Києва. Ми наполягаємо, щоб це було 2 червня. По-друге, вибори мера Києва повинні проводитися виключно в прозорій площині, щоб не відбувалося ніяких фальсифікацій та махінацій, які відбувалися на виборах цих парламентських. Ми з вами бачили, як... Тобто спеціальний закон виборчий має бути під вибори для того, щоб регулювати питання саме прозорості? Звичайно. І саме основне, що вибори градоначальника столиці повинні відбуватися у 2 тури. Це декілька законопроєктних ініціатив, є саме ініціативами фракції «Удар». Наскільки цю позицію підтримують ваші представники з парламентської меншості, мається на увазі від «Батьківщини» і від «Свободи»? Це ваша єдина позиція? Чи в кожної із цих фракцій є своє бачення розв'язання цих проблем? Це єдина позиція, бо всі розуміють, що на сьогоднішній день в столиці відбувається те, що не повинно було відбуватися. По-перше, треба також об'єднати посади, це вимога нашої політичної сили і наша вимога, що треба об'єднати посаду голови Київської міської державної адміністрації та голови Київського міського голови. Це така вимога. І сконцентрувати владу у виборної посади? Звичайно, сконцентрувати владу у виборної посади, у мера Києва, і щоб громадяни, кияни, які довірили тій чи іншій особі владу у місті, щоб вона повністю розпоряджалася і повністю доводила
до логічного завершення всі ті напрацювання та всі ті вимоги, які поставили виборці на виборах. Єдина позиція щодо виборів і термінів обрання міського голови і виборів у Київраді, але чи є єдиний кандидат? Опозиція з самого початку заявляла, що визначиться з єдиним кандидатом, і вже загальновідомо, що дуже... єдиним кандидатом так, і пропозиції... Так, звичайно, це дуже дискусійне... Віталій Кличко, навколо Віталія Кличко саме особи... Це дуже дискусійне питання і... Воно... Дискусійне навіть в опозиції досі? Це дуже дискусійне питання серед журналістів, ще серед... спільноти. Це питання, яке всіх сьогодні турбує, але в нас вимога одна чітка. Коли будуть призначені вибори мера Києва, тоді буде узгоджена єдина кандидатура від опозиційних сил. Це від УДАРу, від Батьківщини та від Свободи. Буде єдина узгоджена кандидатура. Віталій Кличко, як претендент на цю посаду, він може стати єдиним кандидатом? І ось скільки уже саме Віталія Кличка називали вже... визначили, що він буде єдиним кандидатом. Ну, нікому сьогодні не секрет те, що в нашого лідера саме високий рейтинг по Києву як кандидата до у мери столиці. Але я ще раз хочу зазначити, коли буде призначена дата виборів Київського міського голови, тоді буде озвучено прізвище саме кандидата на посаду. Для чого був тоді голови? Такий фальстарт від опозиції, названа кандидатура Віталія Кличка? Це комусь вигідно спекулювати на цій тематиці? Чи навпаки вернути увагу і обговорювати це питання? Я думаю, це краще питання задати тим, хто піднімав це питання. Це все-таки фальстарт і жодних обговорень на цьому рівні не проводилось? Не проводилось. Щодо дати термінів проведення виборів у Києві, наскільки це питання узгоджено з представниками парламентської більшості? Адже за голосування саме про те, терміни 2 червня, яке ви визначаєте своєю законодавчою ініціативою, потрібно 226 голосів, яких опозиція не має. Чи є домовленості досягнути із провладними силами у парламенті? Сьогодні є одна вимога. Вимога нашої політичної сили і вимога опозиційних сил щодо проведення виборів мера Києва на 2 червня. Будь ласка, давайте розглянемо це питання, поставимо його на голосування і будемо бачити, є чи нема. Влада сьогодні повинна розуміти, що 28 травня спливає термін повноважень Київської міської ради та Київського міського голови. І раду, і очільника міста обирати в один день? Звичайно. Звичайно. І раду, і очільника міста Києва треба обирати. Наскільки є політична воля сьогодні у парламенті визначитися уже з термінами практично протягом цього тижня для того, щоб уже призначити ці вибори? Оскільки деякі народні депутати, зокрема Сергій Міщенко, говорять про те, що насправді політичної волі у парламенті немає і домовленості, які влаштовують на сьогодні всіх, досягнути, що вибори мають відбутися в 2015 році. Ви щось знаєте про таку ініціативу? Ну, що стосовно виборів у 2015 році, я знаю, що в 2015 році повинні відбутися вибори президента країни і вибори в інші місцеві ради, голів і депутатів, і до Верховної Ради Автономної Республіки Крим. А що стосовно вибори на 15-й рік до міста Києва депутатів Київської, мені взагалі не вкладається в голову, як це може відбутися, як можна продлити повноваження депутатів Київської міської ради і мера, якого сьогодні в Києві немає. Власне, терміни обрання мера уже всі відбувалися? Так, звичайно, ще в прошлому році всі ці терміни стекли. Тому я думаю, що це питання, яке навіть і не стоїть обговорювати. Але неабияким питанням залишається тема єдності опозиції. Сьогодні можна говорити про єдність опозиції чи ні? Зважаючи на акцію, яка була оголошена опозицією «Вставай, Україна», ми не бачили там Віталія Кличка, але хотілося б зрозуміти, наскільки УДАР брав участь у цій акції, чи були ваші представники? Так, звичайно. Акція «Вставай, Україна» – це акція спрямована безпосередньо до громадян України, до народу України, єдиного носія влади в державі, нашого народу. І партія «УДАР» разом з опозиційними силами, з «Батьківщиною» і з «Свободою» приймають участь у цих акціях. Ми знаємо, що такі акції проходили, вона розпочалась з Вінниці. Наш народний депутат і голова
і голова Вінницької обласної організації Геннадій Ткачук і його брат Ігор Ткачук, вони також приймали участь у цій акції. Тобто практично ті депутати, які закріплені за тим чи іншим регіоном, і звичайно, фракцією «Удар». Ті депутати, які закріплені за тим чи іншим регіоном. Потім була така ж акція в Ужгороді. Я чому запитала? Через те, що, як правило, акція сприймається на рівні лідерів тих чи інших фракцій, для того, щоб опозиція була єдиною. Оскільки не було Віталія Кличка, напевно, питання з'явилися. Експерти вже починають аналізувати тактику дій в парламенті і позапарламентських дій фракції «Удар». І складається враження, що фракція «Удар» починає відходити від опозиції і створювати навколо себе такий ореол третьої сили. Тобто не провладної, але й не чисто опозиційної. Наскільки це відповідає дійсності? Чи дійсно є вироблення і надалі в подальших дій партії «Удар» як третьої сили в парламенті і загалом як позапарламентської сили? Знаєте, я б не хотів би казати про третю силу, бо зараз це таке, скажімо, поняття, як третя сила, взагалі не сприймається. Чому? Тому що сьогодні є влада і сьогодні є опозиція. Влада, ми знаємо, що це сьогодні партія регіонів і комуністи, і опозиція – це «Удар» Віталія Кличка, «Свобода» і «Батьківщина». Тому всі дії, які відбуваються в опозиційному таборі, що стосовно і до акції «Вставай, Україна», всі ці дії відбуваються на узгоджених позиціях. Що стосовно того, що в цих заходах не було Віталія Кличка, він був у відрядженні, він зустрічався з високим... Тобто це було несвідомо? На саме цей період це було заздалегідь заплановано? Це було заплановано. Він зустрічався також з тих питань, які сьогодні турбують нашу державу. Це корупція, це падіння економіки, це незаконне позбавлення мандатів народних депутатів України і так далі, і так далі. Він був в Сполучених Штатах Америки, зустрічався з високопосадовцями, був в Брюсселі, був в Польщі, вів переговори. Я вам хочу сказати, і що це дуже правильна позиція, бо, скажімо так, часть опозиційних сил сконцентрувалася на проведенні акції «Вставай, Україна». Наш лідер поїхав у закордонне відрядження зустрічатися з політиками вищого ешелону за кордоном. Тобто це дуже правильно. Треба бити по декількох напрямках сьогодні. Тобто партія «Удар» жодним чином не претендує на третю силу, а є якраз працює в контексті... Партія «Удар» сьогодні працює в контексті опозиційних сил, звичайно. Всіх вимог і всіх тих дій, які планується опозиції, узгодження проводиться також на рівні. І повертаючись до законодавчої роботи в парламенті, ви працюєте в новоствореному комітеті, який новий в цьому скликанні створений. Це комітет з питань інформатизації та інформаційних технологій. Дійсно, дещо нова сфера для парламентського контролю, над чим буде вестись робота, над якими документами, над якими напрямками, що узгоджується і що має з'явитися або систематизуватися саме в цій сфері для України найближчим часом? Я вам хочу сказати, що, по-перше, новостворений комітет, комітет інформатизації та інформаційних технологій, якого завжди за все існування незалежності України ніколи не було. Тобто виникла потреба системно працювати саме в цьому напрямку? Звичайно, виникла потреба, бо сьогодні сучасний світ розвивається такими темпами, що сьогодні все переходить в інформаційну площину. І виникла потреба створення такого комітету. Я хотів би привести декілька прикладів, що стосовно напрямків IT-індустрії, скажімо так, у пострадянській країні Естонії. Щоб сьогодні було зрозуміло, Естонія є країна, одна з найперших в світі по передовим технологіям IT-індустрії. Сьогодні в Естонії парламент вибирають і президента вибирають шляхом електронного голосування. Можна, сидячи вдома, проголосувати, а потім зайти і подивитися, не сфальшували ли твоє волевиявлення. І тобто подивитися, все прозорість збільшується, чітко все можна прозорість збільшується. Звичайно. Наскільки Україна сьогодні відстала в цих питаннях і загалом які... А ось подивіться, ось зранку сьогодні роздали отаку купу паперів. Це напрацювання, законопроекти і так далі, і так далі. Нас 450 обранців. От скажіть, будь ласка, скільки паперу витрачається на кожне пленарне засідання? В тій же Естонії це все відбувається дуже чітко і дуже просто. На електронну адресу кожному народному обранцю надсилається
весь цей матеріал, з яким все вони, в електронному вигляді, з яким